Починали будівництво з 2011 року, 7 років будували. В середньому близько 8 мільйонів гривень потратили. Перше чергове завдання для будівництва цієї автостанції було розвантажити центральну частину міста. Сюди перевелись частина маршрутів із старої другої автостанції, та, що знаходиться на Шевченка. У зв'язку з цим ми частково розвантажили. І я думаю, що з остальних аналогічних маршрутів в напрямку Котелевському і Чутівському приміські, можливо, і міжміські маршрути сюди частково переїдуть. А зараз я думаю, що це буде десь ока 50-60 рейсів на день. Але з часом, я думаю, що ми ще переведемо сюди декілька маршрутів, і, можливо, деякі міжміські, а можливо, і міжнародні рейси також звідси будуть проведені. Дуже зручно і дуже довго ми чекали. Я приїхала сюди, і тут тролейбуси, інший транспорт, куди мені потрібно, з тої сіла і поїхала дану точку. І ми, коли з нашими колегами з Полтави Автотранс спілкувалися, ви йдете на такі серйозні вливання. Вы же прекрасно понимаете, что эта автостанция будет окупаться лет 20. Лет 20. Они говорят, мы живем в этом городе, это визитная карточка нашего города, и люди, которые приезжают на ЖД Южный, должны видеть красивые ворота города. И это настолько патриотический подход бизнеса. Это показывает, что транспортный бизнес, бизнес автостанций, автовокзалов, это социально ориентированный бизнес. Я вам хочу сказать еще больше, что Полтава – единственная область в Украине, которая сохранила всю сетку автостанций по области. 34 автостанции компания «Полтава Автотранс» содержит. Из них 20 автостанций планово-убыточные. Если мы по другим регионам мы пошли на закрытие автостанций, Полтава держит эти автостанции.